просто fell asleep last night. Для мене вона це просто символ якоїсь вірності, символ кохання. Це цей момент, коли дійсно всі кажуть, що коли ти хочеш додому бігти після роботи, там після будь-чого, ти не знаєш, що тебе там чекають, тебе там чекає сама вона. Сьогодні сталося чудо. Зайшли двоє людей до церкви, але тепер ви є одне. Але потім поступово ми прийшли до того, що хочемо щось особливе. І в око впало на Флоренцію. Це неймовірне місто, архітектура просто фантастика. І це місто подихає такою романтикою, коханням і чимось особливим. Подобався, і вони полюбилися. І сталося любов.